Усім привіт! Мене звати Міша Дакус. На просторах інтернету мене знають по імені Мікус. Блогерством займаюся недавно, а от співати – моє покликання з маличку. Я першокурсник університету Короля Данила. Також є учасником бенду Seventeens. Коли настав час обирати університет, я знав, що цей заклад допоможе мені розвинути себе не тільки в професії журналіста, а також у творчій професії, якою я живу. Якщо ви шукаєте університет для розвитку, тоді вам до нас. Адже у КД викладачі, які люблять свою професію і на одній хвилі з усіма студентами.